Я хотів вас запитати про суть вашого візиту, тому що у вересні, як ми знаємо, закінчився перший етап оцінки щодо промислового безвізу. І зараз у вересні почався другий етап. На якому етапі ми зараз і коли ми, власне кажучи, можемо прийняти цього? Ми прийшли до третього етапу, і взагалі 8 буде, та тому насправді... Коли ми говоримо про промисловий безвіз, то в нас справді за цей рік ми зробили великий поступ, тому що почалися ці оціночні місії. В нас вперше за там 15 років Європейська комісія комплексно оцінила всі наші здобутки в сфері технічного регулювання на рівні законодавства, технічних регламентів, стандартів. І ми маємо досить гарні оцінки, і це насправді створює такий певний позитивний настрій і налаштування з боку Європейського Союзу, тому що Європейський Союз був скоріше скептичний перед початком цих процесів. Зараз ми динамічно рухаємось по оцінці окремих секторів. Була оцінна сфера стандартизації, тепер метрології. На початку року ми очікуємо, що буде оцінена сфера оцінки відповідності і акредитації, тобто яким чином перевіряються українські лабораторії, як вони функціонують. Тобто ми рухаємось досить активним темпом і вже почали працювати над впровадженням тих рекомендацій, які були зроблені раніше. Відповідно, цей процес знаходиться в дуже інтенсивній фазі, і ми сподіваємось за наступний рік вийти, якщо не на повне укладення, то принаймні на початок формальних переговорів щодо укладення угоди про промисловий безвіз, що є надзвичайно важливим для заохочення інвестицій, розташування виробництва України, оскільки ця угода фактично визнає, що Україна є промислово розвинутою державою, де виробляється продукція відповідно до стандартів Європейського Союзу і щодо якості, і щодо контролю за якістю безпечності. Пов'язано з цим питанням, чи достатньо промислово розвинутою державою ми є, щоб витримати конкуренцію з виробниками Євросоюзу, коли цей безвіз запрацює? Ну, власне кажучи, вони нас не з'їдять? Ну, і зараз, тобто, насправді, ми приймаємо в Україні фактично всю продукцію промислову. В нас на сьогоднішній день і так відбувається торгівля промисловою продукцією, фактично з нульовими митами, там лише кілька, по кількох лініях є 1% мито, і то зникне з нового року, фактично з 1 січня 2022 року. Це ми маємо повністю лібералізовувати торгівлю промисловими товарами, і навпаки, все, що робиться в сфері промисловості, це на користь нашої експорту, нашої продукції в Європейський Союз, тому що європейська продукція і так має на наш ринок промисловий абсолютно вільний доступ і з точки зору мити, з точки зору технічного регулювання. Це реальність, якій ми живемо останні, якщо не 5, то принаймні, тобто років 10-15, тому в принципі завжди були достатньо відкритими для Європейського Союзу, для західних держав з точки зору імпорту промислової продукції. Чи за осіннім прогнозом Євросоюз виходить вже з пандемії з точки зору економічного розвитку? Україна, схоже, лише входить в цю кризу, в тому числі в економічному сенсі. Скажіть, будь ласка, яким чином це відбувається на загальному торговельному балансі між Україною і Євросоюзом? По-перше, я з вами не згоден з приводу виходу, заходу, циклічності щодо пандемії, впливу пандемії на економіку Європейського Союзу і України. Україна в цілому набагато рівніше пройшла весь період початку з весни 2020 року, як і з точки зору падіння під час активної фази локдаунів, тобто наше падіння було набагато меншим, ніж в Європейському Союзі, і щодо відновлення економічного зростання. Слід також брати до уваги, що ми раніше, ніж Євросоюз, пережили цю нинішню хвилю ковіду, тому що пік захворювань в Україні був там. Фактично ми вже вийшли на певне плато, а в Європейському Союзі зараз ми бачимо наростає кількість випадків. Тому насправді я думаю, що в цілому Україна більш гармонійно пройшла з економічної точки зору період пандемії 2020-2021 року без надмірних падінь і без великих зростань. Але достатньо оптимістично, і ми бачимо прогнози, по-перше, аналіз незалежних експертів, що ми достатньо ефективно пройшли, і прогнози на наступний рік є теж достатньо оптимістичні. З точки зору торгівлі відбулося, по-перше, повернення торгівлі на нормальний трек між Україною і Європейським Союзом. 2020 рік був єдиним роком з моменту набрання чинності угоди про асоціацію, коли було падіння і експорту, і імпорту, взагалі товарообіг зменшився. Цього року ми зростання
на рівні 38% експорту в грошах. І по вазі, тобто по обсягу, теж на 11% більшими вже за 10 місяців цього року продали продукції. І є досить цікаві позиції. Наприклад, ми збільшили постачання фармацевтичної продукції до Європейського Союзу, там по 30-й групі. Так що торгівля повернулася на свої круги. При цьому ми маємо скорочення негативного сальдо в торгівлі товарами. А в торгівлі послугами взагалі маємо позитивне сальдо. І за 9 місяців ми маємо більш ніж 3 мільярди експорту послуг до Європейського Союзу, при цьому 29%, тобто майже третина, це цифрові послуги. Це чиста IT, телекомунікація, і 25% це транспорт, 23% це давальницька сировина, це фактично теж робоча сила в Україні і робочі місця. Протягом кількох років поспіль Україна залишалася одним з провідних експортерів сільськогосподарської продукції. Вона входила в першу п'ятірку, наскільки я знаю, і п'ятнадцятку імпортерів продукції з ЄС. От з минулого року ми бачили певне просідання, знову ж таки, у обсягах цієї продукції. Чи збереже Україна позиції в сільськогосподарському експорті і імпорті з ЄС у цьому році? Так, і з певними нюансами. Тому що в 2020 році просідання по експорту аграрної продукції в основному було пов'язане з тим, теж не треба забувати, що власне тим, що в Європейському Союзі найбільше власне постраждало і скоротилося той сектор економіки, який пов'язаний безпосередньо з харчовою промисловістю. Це хоріка, це там торгівля. І власне це вплинуло на попит на українську продукцію. Цього року календарного ми маємо ще теж такий невеличкий негативний вплив попереднього врожаю, тому що маркетинговий рік на зернові – це літо до літа, відповідно, 2020-2021 рік, як ви знаєте, в Україні був менший врожай зернових, відповідно, загальний обсяг зернових був менший в той маркетинговий рік. Цей маркетинговий рік набагато кращий, ми маємо такі рекордні очікування від експорту і пшениці, і кукурузи. Відповідно, в календарному році ми маємо півроку попереднього маркетингового і півроку нового маркетингового року. Відповідно, це просідання може зберегтися, але в цілому ми повертаємось на висхідну в постачанні аграрної продукції. Це буде розвиватися і надалі, тому що очевидно, що як кінцевий споживач, так і переробна галузь в Європейському Союзі в довшій перспективі дедалі більше буде опиратися на Україну, тому що Україна – це той ринок, який є близький і постачає продукцію, яка виробляється відповідно до європейських стандартів, як щодо безпечності, так і щодо захисту довкілля. Буквально вчора в Європейському парламенті обговорювали знову так званий сировинний альянс. Власне кажучи, Євросоюз проводить цілеспрямовану політику, в тому числі з Україною у цьому сенсі. Чи обговорювали сьогодні це питання, я маю на увазі торгівлю сировиною, і чи є в Україні шанс налагодити власне виробництво, щоб ми не перетворювалися суто в сировинний придаток? Ну, це комплексне питання з вашого боку, тому що є одна справа – це глибша переробка продукції в Україні, це безумовно наша внутрішня ціль уряду в цілому. По багатьох напрямах, не лише в переговорах з Європейським Союзом, тому той самий промисловий безвіз на це налаштований. З іншого боку, сировинні альянси – це нова форма взаємодії держав, тобто це нове покоління взагалі принципів взаємодії, коли уряди допомагають підприємствам створювати ланцюги виробничі. І це не означає фактично лише купівлю сировини за кордоном, це означає створення цих ланцюгів. А яка глибина переробки буде в Україні, це залежить від нас. Ви знаєте, в липні цього року в Україні був з візитом Марош Шевчович, був підписаний меморандум між Європейською комісією і урядом щодо співпраці в цих ланцюгах сировинних. Близько 16 різних хімічних елементів, які є в Україні, становлять інтерес для Європейського Союзу. І ми, власне, ведемо переговори про те, щоб створити їх таким чином, щоб це не лише був видобуток сировини, а і переробка. І, власне, наша амбіція все одно полягає в тому, щоб
будувати фабрики по виробництву батарей чи іншого обладнання саме в Україні, а не лише експортуватися. Я хотів запитати вас, наскільки наші виробники готові до введення цього карбонного прикордонного податку? По карбонному податку слід взяти до уваги таке. Ми вже провели дуже активну роботу з Європейською комісією, безпосередньо з DG TaxUdem, який розробляв цю пропозицію, з іншими стейкхолдерами. І вже ви можете побачити результати цієї роботи, тому що в преамбулі до проєкту регламенту прямо зазначено, що країни, в яких є угода про асоціацію, така як українська, з поглибленою всеосяжною зоною вільної торгівлі, можуть мати особливе ставлення, особливий режим. Перша пропозиція, первинна пропозиція поширює такий особливий режим лише на електроенергію. Зараз ми говоримо про те, що такий режим повинен поширюватись на всі товари, тому що режим, ці обов'язки по впровадженню екологічних нормативів, вони стосуються всіх без винятку товарів. Ми це обговорювали і раніше, і сьогодні, і далі будемо працювати, тому що очевидно, що серед країн, які найбільше зазнають безпосередньо найбільшого впливу, фактично є три, це Україна, Туреччина і Росія. Серед цих трьох країн Україна найбільше, очевидно, поділяє кліматичні цілі разом з Європейським Союзом, і тому ми очікуємо, що це, власне, спільність дій, спільних цілей в кліматичній політиці, в захисті довкілля, вона перекладеться на те, що до українських підприємств, до України в цілому буде інакше ставлення. Так чи інакше, все одно в Україні будуть посилюватись вимоги до екології, до декарбонізації виробництв. Наші виробники до цього готові. Питання полягає в тому, щоб це було на користь їхньому розвитку, а не на фінансове обтяження, на додаткові збори при експорті продукції до ЄС. Тому в нас є час для того, щоб це все добитися, і на стадії ще схвалення, і потім на стадії впровадження цих нових правил. Я думаю, що до моменту, коли цей карбоновий податок стане фактичним податком, який буде стягуватись, в Україні вже діятиме система торгівлі викидами, яка збалансуватиме, і надходження, власне, від торгівлі викидами будуть йти в державний бюджет, який допомагатиме цим підприємствам так само адаптуватися до кліматичних вимог. Але це законодавство ще має бути прийнято? Ну, частина законодавства в нас є, інші плани теж давно присутні. Ніхто, я думаю, що на 2025 рік ми вийдемо на абсолютно на ті самі параметри, які діють зараз в Європейському Союзі, щодо функціонування системи торгівлі викидами і інші вимоги. Безумовно, що час на адаптацію ми потребуємо довший, беручи до уваги, що європейська індустрія так само адаптувалася до цих вимог десятиліттями, тому очевидно, ми не говоримо, що в 2025 році всі будуть декарбонізовані як найкращі європейські зразки, тому що є і найгірші європейські зразки, які є набагато гірші з точки зору викидів СО2. І тому тут таке середнє по палаті можна міряти. Але очевидно, що в найближчі роки буде набирати такої форми така ж сама екологічна політика і політика кліматична в Україні, як і в Європейському Союзі. Дякую.